Вітаю, з вами Настя Гречникова. Ділитимуся інформацією щодо погодного стану на найближчу добу. Дніпру на п'ятницю, 15 липня, синоптики прогнозують спеку. Ясні та сонячні день і ніч, на небі ані хмаринки. Мінімальна температура становитиме 22 градуси вище нуля. В день повітря розжариться до плюс 37 градусів. Вітер південно-східний, ледь відчутний, до 2 метрів за секунду. Геомагнітний фон спокійний, атмосферний тиск у межах норми. Лікарі радять не робити різких рухів та згадати, як ходять мешканки гарячих країн. У широких спідницях, у шльопанцях і дуже-дуже плавно. Також не забувайте багато пити. Гарно себе почувати, особливо у цю спеку, допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. По області також безхмарно, безвітряно, а стовпчики термометрів зашкалюватимуть. У Марганці та Нікополі вночі очікується 21-22 градуси тепла. В день температурні показники підскочать до 35-36 градусів вище нуля. У Кривому Розі та Жовтих Водах в темний час доби можна дихати 20-21 градус тепла. В день очікується плюс 35-36. Найпрохолодніше і на сході області – Кам'янське та Новомосковськ. Вночі чекають на 21 градус тепла. В день – плюс 36-37. У Павлограді найгарячіше – вночі 23, в день – 38 градусів з позначкою плюс. Температура води у Дніпрі – 23 градуси. Не бігайте по спеці, ховайтеся у тінь, пийте побільше водички, візьміть пляшечку з пульверизатором, наберіть води і прискайте на себе у транспорті, бо послаблення спеки прийде аж на наступному тижні. Особливо бережіть літніх людей та малечу. Не гнівайтесь на літо, воно таке коротке. Побачимось на 9-му.